Мобілізація людей з інвалідністю. Що про це каже Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, генерал Валерій Залужний, прокоментував питання визначення придатності мобілізованих за станом здоров'я, питання придатності до військової служби визначає наявність різних груп інвалідності, а військово-лікарська комісія. Про це головнокомандувач СУ Валерій Залужний розповів в ефірі телемарафону. Зараз оперування такими поняттями як три групи інвалідності. Два групи інвалідності не актуальне, тому що вирішує питання придатності до військової служби не наявність інвалідності а військово-лікарська комісія. Вона визначає, чи придатна людина до військової служби, чи непридатна, сказав залужний, за його словами, саме з огляду на це в новому законопроєкті про мобілізацію залишили лише два поняття придатний і непридатний до військової служби. Коли ми дамо відповідь на запитання, чи придатна людина. Чи не придатна, то ми дамо відповідь, чи треба оперувати питаннями третя група інвалідності, друга група інвалідності. Ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але це буде вирішувати військово-лікарська комісія, яка на сьогодні має такі повноваження, резюмував генерал, нагадаємо, в оновленому законопроєкті про мобілізацію та військовий облік, який до Верховної Ради було внесено урядом. У пункті про відстрочку забрали третю групу інвалідності, що, неймовірніше, означає, що цю категорію людей можуть призвати до армії хто належить до третьої групи людей з інвалідністю та коли їх можуть.